Вітаю вас! На телеканалі «Сфера» інформаційний випуск новин. В студії працює Юлія Бублей. На календарі середа, 6 листопада. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі. В рамках проєкту «Волинь туристична» унікальний за своєю історією та архітектурою тараканівський форт вже незабаром почнуть відновлювати, аби зробити його туристичною мекою Рівненщини. Також ініціатори проєкту працюють над розширенням туристичних маршрутів, що пролягають через наш край. Задля цього сьогодні вони зустрілися з представниками нацменшин Рівненщини, аби обговорити питання розширення переліку туристичних об'єктів, пов'язаних з тим чи іншим народом. Деталі розкажуть наші журналісти. Проєкт «Волинь туристична» сьогодні вже має власний інтернет-ресурс, на якому кожен бажаючий може ознайомитись із історичними об'єктами краю та прокласти собі туристичний маршрут мальовничими місцями. Проте, аби зацікавити ще більшу кількість подорожуючих, в рамках проєкту вирішили посилити співпрацю з місцевими національними меншинами, аби ті запропонували туристично привабливі об'єкти, безпосередньо пов'язані з певним народом. Організатори проєкту сподіваються, що це дасть можливість популяризувати Волинь туристично, а відповідно і збільшити надходження від туризму. Проте, окрім економічного аспекту, тут дуже важливу роль відіграє культурна співпраця. Співпраця, взаємодія з представниками національних меншин – це дуже важливий пріоритет, на чому постійно наголошує президент, на чому постійно наголошують і в уряді, що ми маємо тримати зв'язок, ми маємо шукати спільні теми і таким чином об'єднувати Україну. Ініціатори проєкту вже свого часу зверталися до керівників організацій різних національних меншин з проханням розробити подібні туристичні маршрути. Наразі свої пропозиції озвучили представники єврейської громади. Ми запропонували внести до туристичних маршрутів це такі місця, як Острог, де була громада, де на сьогоднішній день є захоронення трьох садиків святих єврейських таких, куди приїжджають і на сьогоднішній день дуже багато хасідів. От там зараз порядковують кладовище, яке в роки радянської влади було знищено, зробили там комсомольський парк. Зараз ми туди повертаємо надгробя. Окрім пам'яток культури та архітектури різних національностей, в рамках проєкту «Волинь туристична» працюють над створенням етнопарків, одним з яких є Волинський майдан. Це не музей, це швидше такий майданчик, постійно діючий. Можна було побачити і ремісників, і творчі колективи, і обряди різноманітні, і, ну, скажімо так, традиційні сувеніри, і навіть там традиційні продукти харчування і страви. Щоб, скажімо так, в одному місці можна було компактно і зручно побачити всю аутентику Волині. Також наразі ведеться активна робота над відновленням Тараканівського форту та створенням етнопарку «Давнослов'янське місто» поблизу Радивилова, що відтворюватиме історію дохристиянського періоду. Свої пропозиції представники нацменшин мають подати до кінця року. Тобто вже з наступного року туристи, зайшовши на сайт проєкту, зможуть знайти інформацію, наприклад, про місце розташування єврейського кладовища чи чеського поселення. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Прокуратура притягне до відповідальності посадовців, які винні у недбалому ставленні до здоров'я дітей, що захворіли на кір. Нині за цим фактом вже відкрито кримінальне провадження. Нагадаємо, декілька днів тому у Сарненському районі Рівненської області зафіксовано спалах інфекційної хвороби. Зокрема, станом на сьогодні на кір хворіють 74 особи, з них 67 – це діти. В інфекційне відділення районної лікарні госпіталізовано 13 дітлахів. Решта з легкою формою перебігу захворювання перебуває на амбулаторному лікуванні. Про це повідомляє Рівнепост RV.UA. Службові машини правоохоронця. Новенькі авто отримали рівненські міліціонери від міністра МВС Віталія Захарченка. Ключі від 10 Toyota Prius вручили начальникам міськрайвідділів. Обновки оцінили і наші журналісти. Автопарк правоохоронців поповнився новим транспортом Toyota Prius. Ціна однієї такої автівки коливається в межах 300 тисяч гривень. Усі автомобілі оснащені гібридними двигунами, що значно зменшать витрати на пальне, кажуть правоохоронці. Цей транспорт
передбачений лише для патрульно-постових служб. Тож 4 авто відтепер патрулюватимуть вулиці обласного центру. По одній машині отримали Рівненський райвідділ, Дубенський, Кузнецовський, Здолбунівський, Костопільський та Сарненський міськрайвідділи міліції. Давно вже ми не отримали таку партію. Минулий рік ми тільки за рік біля десятка автомобілів. Це підвищує матеріально-технічне забезпечення наших підрозділів. Ви бачите, що основну увагу ми місту Рівне приділяємо, а потім і при міській зоні. Нині в Україні відбувається технічна модернізація органів внутрішніх справ. І нові транспортні засоби – це один із кроків, які в цьому напрямку робить міністерство, розповідають правоохоронці. На жаль, швидко оновити всю інфраструктуру і транспортну, і комп'ютерну, і техніко-криміналістичну неможливо. Тому поступово в межах наявних можливостей вживаються всі можливі заходи, спрямовані на те, щоб міліція працювала якомога більш ефективно, щоб потреба громадян у захисті їх прав і свобод задовольнялася якомога більш кваліфіковано, більш якісно. Такий транспорт матимуть усі регіони України. Також до кінця року планують оновити автопарк із співробітників ДАІ Рівненщини. Ірина Мороз, Олександр Куриленко, випуск новин. Призовникам дозволили виїжджати за кордон. Вчора Верховна Рада України внесла відповідні зміни до законодавства. Нардепи виключили із закону про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України положення, згідно з яким призовникам тимчасово обмежували право на виїзд за кордон до вирішення питання про відстрочку від призову. Про це повідомляє Рівнепост RV.UA. Проблема дошкільної освіти сьогодні говорили у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Зокрема, розповісти студентам про стан українського дошкілля до вишу завітала відомий науковець, доктор педагогічних наук Алла Богуш. Її настанови слухали і наші журналісти. Роботі у дитячому садочку пані Галина віддала вже 20 років свого життя. Працювати з дітьми любить, втім, каже, з кожним роком стає дедалі важче, адже на заваді стають все нові і нові проблеми. Взагалі проблем в дошкіллі є чимало, але от на сучасному рівні проблема, це, по-перше, фінансового забезпечення вихователів, тобто низька зарплата. По-друге, це дуже постійна зміна програм. Це також впливає на майстерність педагогів, тобто переключається від одної програми до другої. Проблеми дошкільної освіти сьогодні обговорили і у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Про шляхи їх вирішення зі студентами дошкільного профілю та, власне, працівниками дитячих садочків говорила доктор педагогічних наук Алла Богуш. Науковець каже, змінити ситуацію на краще нині може підвищення кваліфікаційної рамки дошкільної освіти. Дошкільна освіта за європейською рамкою належить до нульового рівня. А нам би дуже хотілося, щоб ми, дошкільна освіта, належала теж до першого рівня, як і початкова освіта, щоб нас зрівняли з початковою освітою. Окрім того, не завадило б покращити і методичну базу. Нам потрібно забезпечити методично базовий компонент дошкільної освіти. Це методичний посібник, це серія картин, це зошит для дитини, яким вона може користуватись і в сім'ї, і дошкільному навчальному закладі. Запросили Аллу Богуш до МГУ не випадково, адже саме з її легкої руки у цьому виші свого часу почали готувати спеціалістів дошкільної освіти. Алла Михайлівна ліцензувала у нас дану спеціальність. На сьогоднішній день у нас навчається порядка 50 студентів на денній формі навчання. Також на заочній формі навчається порядка 50 студентів. І дана спеціальність у нас в університеті діє 2 роки. Можливості поспілкуватися із видатним науковцем та дізнатися її думку стосовно проблем дошкільної освіти та шляхи їх усунення студенти пропустити не змогли. Відтак, у найбільшій аудиторії університету не було жодного вільного місця. Юлія Бубле, Віталій Гудилко, випуск новин.
Завершальний кастинг на другий регіональний дитячий фестиваль краси та таланту «Мінімісто» «Міністер Рівненщина» 2013 відбудеться 10 листопада у торгово-розважальному центрі «Екватор» о 14-й годині. Тому організатори фестивалю запрошують зареєструватися до участі у кастингу тих талановитих хлопчиків та дівчаток віком від 4 до 14 років, які ще не встигли цього зробити. У бізнесових колах нова традиція. Вчора у нашому місті пройшла вечірка під назвою «Рівне біспаті». Вона об'єднала декілька десятків молодих підприємців, які прагнуть знайти себе у бізнесі та стати успішними. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Вона дарує людям радість подорожі. Свою власну справу Віта Грицюк відкрила лише 8 місяців тому. Сьогодні ж вже презентує її у бізнесових колах. На «Рівне біспаті» дівчина завітала у пошуках нових контактів. Ну, по-перше, найбільша користь із бізнесових вечірок – це нові знайомства. Оскільки я є молодим підприємцем, ось, хочу розвивати власний бізнес, хочу бути успішною. На таких заходах у мене є можливість познайомити з людьми, які вже стали успішними в певних сферах. Також вони можуть стати і моїми клієнтами, так як і я їхніми можу стати. Уже вдруге приєднався до бізнесової еліти і пан Анатолій. Каже, про користь таких вечірок годі й говорити. Адже минулого разу він не лише завів цікаві знайомства, а й виграв у лотерею. Моя візитка виграла конкурс, і я отримав значну знижку на рекламу, на рекламу своєї фірми. Для гаманця участь у бізнес-вечірці зовсім не затратна. Усе, що потрібно – хороший настрій і візитівки. Ми за участь грошей не беремо. Участь безкоштовна. Так само для партнерів, якщо ви маєте якийсь свій бізнес, або тільки хочете стартанути, да, вам треба споживачі, вам треба клієнти, нові клієнти. Де заявити? Там все платно. А ми пропонуємо таку площадку, де ви можете про себе заявити, і це все буде безкоштовно. Окрім бізнесу, є на вечірці місце і розвагам, тому нудьгувати тут було ніколи. Усі учасники мали змогу зіграти у знамениту гру «Мафія» та навчитися танцювати запальну сальсу. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Що ж, на сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Бережіть себе та своїх близьких. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре.